Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Спеціальний ефір на радіо НВ. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І наступні 30 хвилин ми поговоримо про те, зокрема, що відбувається на фронтах і який ефект все-таки буде мати на військову ситуацію витік секретних американських документів. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, долучився до нашого ефіру. Романе, мої вітання. Доброго дня. Я почну з Донеччини. Ось знову Бахмут стало головною темою нинішнього звіту британської розвідки. Вони говорять про те, що Росія активізувала наступ на Бахмут, що підрозділи вагнерівців посилили і що є ознаки того, що українські сили стикаються зі значними проблемами з поповненнями своїх запасів, але при цьому здійснюють планомірний відхід із позицій, які вони все-таки були змушені віддати. Останні відомості, якими ви можете поділитись стосовно Бахмуту, і останні, можливо, ваші прогнози, прошу. Це не для кого не секрет, правильно, що там ситуація дуже напружена, і ситуація склалася таким чином, що ворог робить загрозу оточення нашим підрозділам. І я казав, що рано чи пізно прийдеться приймати рішення. Я не знаю, я думаю, що це буде скоро, там тиждень-два, що ми робимо, або ми контратакуємо і розбиваємо ці кліщі, які утворилися навколо Бахмута, або виходимо і займаємо інші позиції для того, щоб не піддавати себе можливості оточення. Тому ситуація дійсно напружена, і якщо говорити про проблеми з поповненням, я б не хотів би про це говорити, тому що це завдання взагалі Генерального штабу, і вони мають бачити в першу чергу і говорити, що проблеми так, це говорити ворогу про наші проблеми в тому числі. Я думаю, що наше командування бачить, якими проблемами вони стикаються. Якщо вони дійсно є, то, можливо, доведеться нам відводити ці війська для того, щоб якось ситуацію переламати. Але ми ще розуміємо, що в рамках контрнаступу майбутнього, якщо він планується, як на нього там ми будемо говорити про документи, які там в нього будуть, які були злиті в мережі, як вони на нього вплинуть. Але одним із завдань Бахмуту також було це і втримання на собі великої кількості ворожих сил, якими вони не змогли маневрувати в разі прийняття нами рішення на проведення контрнаступу на одному із напрямків. Тому що ми знаємо, що на Бахмуті, на Авдіївці і на Мар'янці дуже великі сили противник зосередив, і вони і далі намагаються дожати, щоб мати якусь перемогу. Зокрема, знаєте, це вже таке в них сакральне, що от треба додавити, бо вони понесли такі жертви заради, скажімо, такого тактичного успіху. Але вони розуміють, що навіть якщо вони його зараз не візьмуть, то це взагалі буде марно все. Це розуміють і солдати, і генерали, які там є, і керівництво Російської Федерації, що тут уже будь-якими жертвами треба додавлювати, бо не буде що відповісти. А ось остання була інформація стосовно контрнаступу, наступу Збройних сил України. І якщо я помітила раніше від і українських військових, і від українських посадовців, і від західних джерел, звучала інформація про те, що Україну готують і Україна готується до весняного наступу, то якщо ви помітили, буквально пару днів тому Денис Шмигаль, він, звичайно, не є представником якихось військових відомств, тим не менше, прем'єр-міністр, він сказав, що наступ може початися влітку. Є сенс зараз взагалі прогнозувати, коли наступ почнеться, чи краще взагалі цю тему не піднімати, тому що ні в кого поки що немає бачення, або ж є в дуже обмеженої кількості людей? Дивіться, я не думаю, що не можна цю тему не піднімати, тому що всі ж говорять без конкретики, там експерти говорять свої думки, хтось аналізує і каже своє бачення, як це було. Але все рівно рішення буде приймати Верховний Головнокомандувач на основі тих і тієї інформації, яка в них буде на той момент. Тому говорити можна. В нас дійсно це популярна тема, контрнаступ, всі від нього очікують, що от контрнаступ – це пішли і перемогли. Багато було контрнаступів. У нас був контрнаступ на Харківщині. Це ж не призвело до повного звільнення, не призвело. На Херсонщині також ми добились успіху, але цей успіх дав нам можливість відвоювати якусь частину території. Тому в суспільстві треба пояснювати, що контрнаступ, по-перше,
не факт, що він успішний, але треба зробити, щоб він був успішний однозначно. Але це війна, і в Росії багато ресурсів, може бути все, що завгодно, щоб очікування контрнаступу потім не породили в нас, скажімо так, упадничі настрої, що все, війна програна. Ні, можна програти битву ще не одну, але війна буде нами виграна, це однозначно. Тому дійсно треба, я би назвав не контрнаступ, я завжди так говорив, що я би називав це весняно-літня кампанія. Вона дуже багато покаже, що в перспективі, куди буде йти війна. Або ми створимо собі за допомогою там декількох ударів конкретні умови для подальшого успіху, для того, щоб вичавити Російську Федерацію з нашої території. Або, таке теж можливо, ми маємо розуміти, що при накопиченні зараз військ, при тому, що там Росія отримала якусь інформацію, при тому, що в Росії, навіть при тому, що нам дадуть зараз наші партнери багато зброї, там, ну, не багато, те, що дадуть, танки, артилерію, в них все рівно це буде в рази всього більше, тому що в них з самого початку ресурс набагато більший. І може стати ситуація, ми до неї маємо бути готові, коли з однієї, з іншої сторони буде накопичено скільки зброї, що ми перейдемо в етап Першої світової війни, коли, пам'ятаєте всі з історії, коли за кожні 100 метрів коштували такої ціни загиблих, що вони не коштували того, щоб проводити ці бойові дії. Це такий етап може теж наступити, і він може там стати там на якісь місяці, а то і я вже про роки не буду говорити. Також, щоб цього не допустити, потрібно там діяти іншим способом. Інше може бути те, що стануться якісь події в Російській Федерації, і вони будуть змушені піти. І тобто, от весняна ця кампанія літня, я думаю, що покаже, як буде в подальшому розвиватися взагалі війна, і як будуть розвиватися бойові дії, і що потрібно далі робити. Я теж у вас хочу запитати, як Росія готується до наступу Збройних сил України? Тому що там теж відбуваються певні процеси. Ну, локальне те, що ми бачимо, читаємо в звітах, що там десь вагнерівці вони підсилюють на бахмутському напрямку, десь уже їх підсилюють і десантниками, в тому числі елітними військами. Але є якісь більш глобальні речі, які відбуваються. Ось, наприклад, напередодні Рада Федерації затвердила отримання повісток ось в Росії. Тепер, якщо в твій електронний кабінет прийшла повістка, все, значить, ти її отримав. І якісь такі речі, які, можливо, сигналізують нам про те, що Росія продовжує готуватися до такої тривалої війни на виснаження, яка за її очікуваннями може розтягнутися на роки, а можливо і більше. Чи бачите ви ознаки ось такої глобальної підготовки? І що взагалі нам треба знати про підготовку Росії до наступу Збройних сил? Ну, Росія розуміє, що в них ресурсу вистачить ще вести війну довго. Вони за допомогою цього сподіваються, що вони, ну, ми таку увагу велику приділяємо контрнаступу, і ще раз кажу, що це проблема, що наші люди очікування в них і дали очікування, що війна закінчиться в цьому році. Дай Бог, ми будемо все для цього робити, але не потрібно, щоб це потім перетворилося, якщо цього не вийде, щоб всі опустили руки і сказали, а дивіться, ми вже нічого не зможемо зробити. Ні, ми маємо, в нас має бути настрой не до якоїсь дати, а до перемоги. І в цьому має бути зацікавлено не 20% суспільства, які знаходяться на фронті, або займаються інформаційною війною, або волонтери, а все, а всі, долучати потрібно всіх. Всю країну, вона має об'єднуватись, і в неї має бути одна мета. Не думати про те, чому не випускають за кордон, не думати про те, там, чому там, там, я не знаю, депутати приймають якісь закони там, або ще щось. Да, це потрібно постійно, скажімо, тримати на слуху, але це не має бути головним. Головним має бути перемога. Все інше має прийти, і все інше навколо повинно робитись для цього безпосередньо. От коли це буде, тоді ми безпосередньо скажемо, що ми будемо націлені на перемогу. А зараз я бачу трохи по-іншому. Тому особливо, скажімо так, треба пояснювати. Те, що ми бачимо в Російській Федерації, відбувається те, що ви сказали, ну, мені іноді здається, що вони копіюють десь нас. Так само ми нещодавно говорили про ці електронні повістки, пам'ятаєте, да? Федір Веніславський, мій колега, говорив, що буде. Росіяни подумали, о, да, непогана історія, можна в нашій тоталітарній країні це зробити, будемо зараз всіх запихувати. Потім мені якось на одному ефірі кажуть, як ви відноситесь до цього, от у Росії заборонили чиновникам виїжджати за кордон. Це ж все тоталітаризм. Ну, я відповів, так у нас до цього за 2 місяці заборонили всім і депутатам в тому числі незаконно виїжджати за кордон.
Тобто це проти закону, проти конституції. Тому тут такі питання теж дуже, скажімо, тонкі, і треба дивитися, хто в кого що копіює, і погано, коли тоталітарна країна у нас, як наче демократичною, копіює речі і вводить, а потім ми на них пальцями тикаємо. Тому що на рахунок того, що вони готуються, да, вони готуються, я вже казав про їх ресурси, ще раз скажу, у них ресурсу навіть при санкціях і при тому, що вони ще поки не знайшли собі, скажімо так, спонсорів по озброєнню, ну офіційно, там Китай відмовився, трохи Північна Корея, я думаю, Індія теж не піде на це, ну Іран тільки зі своїми, але Іран теж зараз, там у нього свої розборки, скажімо, да, на Близькому Сході починаються, з Ізраїлем в тому числі, вони теж особливо їм не допоможуть. Тому в них військового ресурсу більше, ніж у нас, і вистачить його до 26-го року, людського до 30-го року в такому темпі вести війну. Ми маємо це розуміти. І маємо залучати ресурси, маємо виготовляти зброю, маємо накопичити, маємо працювати з нашими партнерами таким чином, щоб вони розуміли, що ну, це не до, ну, це не на місяці, це може бути на роки, і ми маємо на це заряджатись. Буде раніше? Добре. Ми зараз поговоримо про законодавчі ініціативи, бо ви кажете, перемога – це важливіше, безумовно, перемога важливіша, але що в цей час роблять політики і наближають, чи наближають вони перемогу своїми законодавчими ініціативами, ми зараз про це теж будемо говорити, це я анонсую. Я спочатку хотіла два слова ще про витік секретних американських документів, де в тому числі фігурує і Україна, події в Україні. Скажіть, будь ласка, чи допускаєте ви, що Україна, в принципі, ну, може набути якусь вигоду, бути вигодонабувачем ось цього витоку. Ось як вчора я спілкувалася зі своїми американськими колегами, вони говорили про те, що для багатьох конгресменів і сенаторів деякі деталі з цих документів стали сюрпризом. Ну, вони казали, ось ми проголосували за виділення такої-то суми грошей на допомогу Україні. Ми там мали надати Україні якісь там ракети, ППО і так далі. А чому це досі не в Україні? А виявляється, їм чогось бракує? А на що ж ми тут гроші виділяємо? Ну, що, мовляв, ось цей витік документів може спричинити якийсь тиск всередині американського політикуму, щоб навпаки пришвидшити допомогу Україні. Чи поділяєте ви ось таку точку зору? Ну, якщо з такої точки зору, то і дійсно так, що їх політики не знали, що вони виділяли більше, а дійсно прийшло ну, не так багато, як вони цього очікували, то дійсно, можливо, можливо, з цієї точки зору, да. Але завжди при конфлікті будь-якої інтенсивності, а тим більше війни, якої у нас, коли ворог отримує доступ до інформації про плани свого противника, про те, як він фінансується, про те, які плани поставок, про те, по факту, яка зараз армія і кількість техніки, він може скоригувати свої сили і таким чином, скажімо, ну, нанести удар або розуміти, які сили йому потрібно підтягнути для того, щоб отримати перемогу. Або навпаки зрозуміти, що там наступ, контрнаступ – це фейк, і вони зможуть тими силами, які є, до прикладу, утримати території, і не потрібно проводити мобілізацію. Тому все ж таки витік інформації – це дуже погана історія, вона погано може вплинути. Тим більше в мене є інформація про те, що це був не останній витік, і є ще інформація, яка може бути опублікована в тому числі в засобах масової інформації західних ЗМІ в найближчий час, яка теж стосується України. Ми подивимося, як це буде, але мені теж джерела там мої сказали, що така інформація є. І я її саме не бачив, якого вона характеру, але сказали, щоб очікувати. Тому подивимося. Як ви думаєте, що це може бути за інформація, чи вона буде критична? Ну, сказали такого ж характеру. Ну, от такого характеру, ну, ми сподіваємося, що або наші, ну, і сказали, що вона вже там попала до журналістів, тому не знаю, зможуть наші партнери зробити так, щоб ця інформація не вийшла, або не зможуть, але будемо сподіватися, що вона... Ну, я так розумію, що вона вже стала доступною для того, кому вона, скажімо так, до тих же росіян, які використовували, але будемо сподіватися, що не стане вона широкому загалу відомою. Ну, а тепер про законодавчі ініціативи депутатів. Ось, дивіться, це те, що ми вже обговорювали із вашим колегою Федором Веніславським. Депутати проголосували за надбавку для військових в 30 тисяч гривень. Минає день,
депутати хапаються за голову і кажуть, та ні, а де брати гроші? І з'являється постанова, проект постанови, яка блокує підписання головою Верховної Ради і президентом ось того закону, в якому, серед іншого, передбачалися додаткові виплати для військових. І автор цієї постанови, він ваш колега, представник фракції «Голос» Володимир Цабаль. Що це взагалі було? Що це за історія? Чому спочатку проголосували за підвищення виплат, а потім ось ваш колега каже, ні, друзі, давайте все відкочувати назад. Там взагалі ця історія, знаєте, з самого початку забирати у військових кошти було дуже неправильно. Я, знаєте, яка в мене, мені багато хто говорить, теж коштів немає, зараз тут ви теж підтверджуєте, багато колег говорить про те, що коштів немає. Я хотів би сказати так, що дивіться, історія яка, 30 тисяч – це не такі великі гроші для військових, щоб вони зараз могли її отримати. І коли хтось там в Верховній Раді, або в Офісі Президента, або в уряді каже, немає грошей, давайте просто подивимося те. У нас сили оборони там 1 мільйон, країна у нас там 40 мільйонів, да, 42 мільйони. І в нас цей 1 мільйон, з них там ведуть бойові дії, хай там 500 тисяч, 600 тисяч безпосередньо бойові дії. Так от скажіть, ми як країна можемо забезпечити наших захисників отак 40 мільйонами, захистити оцих 500 тисяч і забезпечити їх нормальним, щоб, нормальним грошовим забезпеченням і взагалі умовами за те, що вони нас захищають, за те, що вони за нас помирають, за те, що вони роблять, ну, скажімо, несуть ті обмеження, які не можемо ми, а стояти в Верховній Раді або в офісі, розмірковувати про те, що немає грошей, так давайте їх знайдемо. Давайте говорити про це нашим партнерам, про те, що дивіться, це не ваші солдати, це наші воюють. І що таке 30 тисяч зараз на наших умовах? До мене звертаються солдати і кажуть, дивіться, Роман Васильович, я був там на Херсонщині, на окупованій території, вивіз звідти сім'ю, зараз вона десь там у Львовській області, він там, я там отримую 20 тисяч. За 15 квартир у мене двоє дітей, на 5 тисяч я живу. Так що будемо говорити про що? А завтра він з цього полігону, де він отримує 20 тисяч, поїде на передній край і загине в перший день, не дай Бог. І все, і що ми скажемо, ну не платили йому, вибачайте, там сім'я. І все таке. Я вважаю, що це неправильно, це несправедливо, щось забирати у військових. Є ще одна історія, яка дуже цікава. Коли забрали ці 30 тисяч, то якось так сталося, що влада звинуватила в цьому Верховну Раду. І якось донесли це до військових. Куди не приїдеш, всі військові, так це ж Верховна Рада забрала. Вони не знають, що Верховна Рада не може забрати. Ми розподілили бюджет, а знімає або додає заробітну плату, додає Кабінет Міністрів. Ну, звичайно, з подачі того самого Офісу Президента. І це вони забрали, вони зняли, вони прийняли таке рішення. Не Верховна Рада, а звинувачена була Верховна Рада. Верховна Рада потім подала поправку і сказала, а повернути ці гроші. І, ну, там зняли гроші у чиновників однією ж правкою. От їх повернули. Потім всі взялись за голову. Ну, простіше звинувачувати ж Верховну Раду, ніж потім виконувати той закон, який Верховна Рада прийняла, щоб повернути. Це закон справедливий, я вважаю. Ну і потім знайшли людину, я не знаю, яким чином, да, на жаль, він з фракції «Голос», і який, я не знаю, що це не було погоджено із фракцією, я категорично проти цього, я коли це побачив, ладно, я промовчу, які в мене були емоції безпосередньо в чаті фракції, але, ну, було подано. Я скажу, що це, ну, він таким чином знищив себе, я думаю, я не знаю, які там в нього взагалі були ідеї для цього, чи хтось попросив. Можливо, для того, щоб це подати. Але це все-таки гальмує цю постанову просто до наступного засідання, яке відбудеться в началі, на початку травня. Щоб розуміли, це не повне загальмування цього закону. Це просто потрібно цю постанову буде проголосувати в травні місяці. І якщо вона пройде, то дійсно цей закон загальмується. Я впевнений на 99,9%, тому що, ну, наша влада завжди може здивувати, що ця постанова не пройде, і цей закон піде далі, буде підписаний головою Верховної Ради, і потім він далі піде на підпис президенту. А там уже відповідь буде за Верховним Головнокомандувачем, підписати або не підписати ці зміни до, ну, скажімо, цей закон. Звичайно, що потрібно буде до цього закону ще робити зміни до бюджету. Я готовий за них проголосувати, хай подають, і я буду за них голосувати.
А реально, ось дивіться, я що хочу сказати. Я вчора бачила багато обурень з боку військових на адресу Володимира Цабаля. Йому пропонували самому долучитися до лав Збройних сил України або там самому жити на ці гроші. Ось з іншого боку, навіть ті депутати, які голосували за повернення цих 30 тисяч, зараз каються і кажуть: ну, ми не порахували, ми не знали, бо грошей реально немає. А ось реально є де брати гроші? Ви кажете, можна звернутися до партнерів. Це дієвий механізм, бо наскільки я пам'ятаю, була така інформація, що партнери, ну, вони не платять зарплату українським військовим. Вони дають на різні проекти, вони дають на гуманітарні якісь проекти допомогу, але зарплата – це з бюджету України. Ось тут можна знайти якесь рішення? Ну, по-перше, якщо ми говоримо просто про партнерів, потрібно їм пояснювати. Зараз воюють наші солдати для того, щоб не воювали їх солдати. І ми впевнені, якби ми програли, то воювали б їх солдати, і вони б не воювали за $1000. Якщо ми беремо просто так прагматично, да, просто зарплату, ми вже не говоримо честь, гідність, там, життя чиєсь просто, і вони будуть за це платити. І це треба пояснювати. Да, вони кажуть, ми не даємо на війну, але може потрібно вже відкривати очі. У вас іде найбільша війна в сучасній історії, а ми не даємо гроші на війну. При цьому даємо танки, при цьому даємо артилерію, при цьому даємо снаряди. Ну, якісь такі подвійні стандарти. Те, що стосується партнерів, для цього і є влада, яку ми обрали, яка закрила там деяким опозиційним депутатам виїзди за кордон, а тепер от є у вас дипломатична, є Міністерство закордонних справ, будь ласка, робіть все, щоб можна було ці питання закрити. Що стосується нашого бюджету, я думаю, в нас розкрадається на митниці, в нас не попадає в бюджет через налогові набагато, повірте, більше грошей, ніж ті, про які ми зараз говоримо, які можна видати нашим захисникам. Тому, будь ласка, у вас є всі речаги влади, працюйте так, щоб працювала митниця, щоб працювала податкова, щоб працював бізнес, який зараз ще працює, допомагайте йому, і просто собирайте ці кошти. Я впевнений, якщо закрити питання контрабанди, закрити питання недофінансування податків, ці кошти можна знайти. І це не прості мої слова, це мої слова після того, як я спілкувався з людьми, які безпосередньо в цій сфері працюють. Той же митниці, в тих же податкових, і розуміють, скільки грошей не попадає в бюджет. Коли ви спілкуєтеся з військовими, це останнє питання, яка зарплата для них вважається гідною, щоб вони не переживали за свої родини, які вони покинули і пішли на війну, щоб вони могли себе забезпечити одягом і всіма необхідними речами на фронті, чого вони, можливо, не доотримують? Яка це має бути гідна зарплата в українського військового? Ну, там нема такої конкретики, що там є конкретні цифри, які з самого початку, дискусія вся йде навколо тих цифр, які пообіцяв президент і влада з самого початку війни. Коли було питання 15 мільйонів за загиблого, да, і коли було питання 100 тисяч буде отримувати кожен військовий, тоді не казали про те, що буде в бойових діях чи не буде приймати участь. Ми це вже проходили в 2014 році, 1000 гривень кожен день, але там питання вже потім мінялися. Тому тут безпосередньо йде дискусія навколо 30 тисяч і навколо 100 тисяч. І ніхто не нагліє дати нам більше або нам менше. Я впевнений, що потрібно провести градацію. Наприклад, була така ситуація, коли на початку всі получали 30 тисяч. Навіть ті, хто відмовлялися, там, тікали з армії, або відмовлялися йти в бій, там, скажімо, порушували закон, в них не могли зняти ці кошти, бо це був указ всім. Треба продумати градацію. Якщо людина служить нормально, виконує свої обов'язки, отримує завдання, там вона отримує 30 тисяч. Якщо людина там, ну, відмовилась виконати завдання, проти неї кримінальна справа або втекла, звичайно, би швидко це все зняли, і потім уже йде розслідування. Тому що у нас перегиби було, платили всім підряд, скажімо, і таким, хто, ну, не виконував завдання, а зараз прибрали багатьом, хто навіть виконує завдання. І тут потрібно знайти оцей консенсус, середину, коли ті, хто дійсно готові йти в бій, готові захищати країну, будуть мати правильне, нормальне, гідне грошове забезпечення. Романе, дякую дуже за розмову. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був на хвилях Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.